Полотняні послання минувщини. Виставка з такою назвою відкрилась у бібліотеці Чижевського. Експозицію з 300 вишитих рушників різних часів представив колекціонер Володимир Нагорний. Їх колекціонер збирав протягом 30 років, але на показ виставив вперше. Унікальні експонати бачив і Микола Мумига. Близько 30 років свого життя Володимир Нагорний присвятив пошуку та збиранню вишитих рушників. За цей час встиг придбати до своєї колекції кілька сотень рідкісних екземплярів. Вік деяких – більше 100 років. Вартості рушників колекціонер не називає. Говорить, важлива їх історична та художня цінність. Это один из критериев, которым мы руководствуемся при составлении коллекции. Рушники здесь представлены дорогие. Ну, каждый понимает дороговизну по-своему. Я не буду, опять же, какую-то озвучивать цифру. Во-первых, скажу, что эти рушники, которые представлены в коллекции, это предметы коллекционирования, те, которые можно продать, обменять при любых, в принципе, условиях, ценность которых не убывает. Колекціонер сам відшукує експонати для свого зібрання по віддаленим куточкам області. Таким чином, рушники, що десятками, а то й сотнями років лежали в сільських скринях, потрапляють до нього. Езжу по районам, по селам, по хуторам. Меня знают, знают мою супругу, знают меня. Ми пользуємося определеним авторитетом. Роботу по збереженню унікальної національної спадщини, проведену Володимиром Нагорним, вперше оцінила і місцева влада. Присутній на відкритті виставки голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко вручив колекціонеру почесну грамоту та пам'ятний подарунок. Художню та наукову цінність рушників оцінила і викладач мистецького факультету педуніверситету Лариса Гарбузенко. Вона також поповнила виставку своїми роботами. Мистецтво рушника відроджується. Невпинно зростає прагнення вишити собі весільний рушник у дівчини. І я переконана, що зараз, напевно, жодна дівчина не йде під вінець без власно вишитого рушника. Це я роблю висновки з того, що я працюю з молоддю, студентками. Ми вчимося вишивати, вчимося трактувати орнаменти в тій чи іншій мірі, наскільки це в нас виходить. Організатори виставки кажуть, що Володимир Нагорний вже демонстрував у стінах бібліотеки власні колекції предметів старовини та глиняного посуду. А от рушники виставив на огляд вперше. Володимир Нагорний вже не перший рік співпрацює з нашою бібліотекою, це вже третій рік поспіль, ми робимо такі спільні проекти. Починали ми з такого дуже великого і загального краєзнавчого також проекту. Виставка рушників – це також унікальна експозиція, яка експонується вперше в такому об'ємі. Взагалі це такий унікальний випадок і на Кіровоградщині, і взагалі я можу сказати, що в масштабах України такої експозиції, в такої кількості різноманітних рушників на Дніпрянщині ще не було представлено. Працюватиме виставка до свята Покрови 14 жовтня. Микола Мумига, Іван Фоміченко, День за днем.